Більше сотні постраждалих з боку мітингувальників, понад 70 травмованих правоохоронців та солдатів внутрішніх військ, 40 з яких у лікарні, з десяток затриманих активістів, 4 спалених службових автобуси і 2 вантажівки. Такі наслідки ночі протистояння на вулиці Грушевського у Києві. Там, після недільного віччя опозиції, почалися масові заворушення про події, які стали топ-темою усіх світових ЗМІ. Наталя Нагорна. На в'їзді в урядовий квартал лунають вибухи. Без політичних прапорів протестувальники намагаються прорватися через укріплення спецпризначенців. Спалюють вщен 4 міліцейські автобуси, 2 вантажівки, припаркований поруч автомобіль і каса стадіону «Динамо». Обгорів і пам'ятник Лобановському. Загасити полум'я намагаються з бронзбойтів, а заразом і відігнати найбільш активних мітингувальників. Ті сприймають воду як виклик. Поблизу Грушевського розібрана бруківка. Її, як саморобну зброю, передають ланцюгом. У бік спецпризначенців летить каміння, палаючі коктейлі, фейерверки. З боку кордону міліції натомість додаються гумові кулі та сльозогінний газ. Розпиленого сльозогінного газу на Грушевського з кожної хвилини стає все більше. І дихати без спецзасобів практично неможливо. Постраждалих від газу сотні. Їм несуть оцет, лимони, молоко. Червоний Хрест та Швидка надають допомогу всю ніч. Ось одне з найгірших поранень. Вибуховий пристрій розірвався просто в руці мітингувальника. Арсеній Яценюк вмовляє повернутися на Майдан до мирної акції протесту. Його не хочуть чути. Пішли! Представники МВС говорять про більш як 70 постраждалих зі свого боку. Події на вулиці Грушевського, які зараз відбуваються у Києві, то назвати це мирним протестом вже не можна. Наталя Нагорна, Роман Рамус та Сергій Моос. Інформаційна програма «Сабиття».